кожним днем кількість світових запасів вугілля, нафти та газу зменшуються. Тому усі країни активно шукають шляхи уникнення катастрофи. І перший засіб порятунку – сонце. Над запровадженням альтернативної енергетики працюють і в Україні. З метою виробництва екологічно чистої електроенергії запровадили державну програму «Екоенергія». Вона передбачає відшкодування громадянам частини відсотків кредиту на встановлення сонячних електростанцій. Учасниками програми можуть стати і жителі Вінниччини. Передбачається впровадження сонячних станцій в домоволодіннях потужністю до 30 кВт, що дає можливість практично безвідсоткового кредитування з боку Укргазбанку і також компенсації тіла кредити за рахунок обласного бюджету в розмірі 15%. Відсоткова ставка 0,001% річних. От, благодаря реалізації наших програм з нашими партнерами, які якраз з вами будуть давати послуги по підключенню вашої сонячної станції, домашньої сонячної станції, термін кредитування може бути до 5 років. Сонячна електростанція може не лише забезпечити потреби будинку, а й приносити власнику кошти. Частину отриманої енергії користувач може продати за зеленим тарифом обленерго. Вартість самої станції від 25 тисяч доларів в залежності від її потужності. Облаштувати її можуть від 1 до 2 місяців. Повністю відбувається креслення самої конструкції, яка буде будуватися, зі всіма елементами кріплення. Ця специфікація знову уточнюється з клієнтом, йому надається вже повноцінна відкрита інформація. І фактично після погодження з клієнтом ми приступаємо до придбання матеріалів і безпосередньо самого монтажу. На 2018 рік з державного бюджету на Вінниччину виділили 500 тисяч гривень. Цієї суми вистачить орієнтовно на 20 замовників. В департаменті житлового комунального господарства кажуть, якщо програма буде користуватись популярністю, на встановлення сонячних електростанцій проситимуть депутатів обласної ради виділити додаткові кошти. Адже впровадження програми дозволить зменшити викиди СО2 в атмосферу більш ніж 150 тонн щорічно. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.